Антон Козирєв з червня 2017 року по 2023 був начальником управління соціальної сфери на Запорізькому залізорудному комбінаті. У 2020-му був обраний депутатом Дніпрорудненської міської ради 8-го скликання від партії «Порядок». Від початку повномасштабної війни активно продовжив волонтерити. А в квітні минулого року був призначений на посаду начальника Дніпрорудненської міської військової адміністрації згідно з розпорядженням президента України Володимира Зеленського. Пане Антоне, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, радий бути у вас. Сьогодні будемо говорити про Дніпрорудницьку громаду, власне, про її долю. Дніпрорудницька громада від початку повномасштабної війни перебуває в тимчасовій окупації, а в квітні торік була утворена Дніпрорудницька міська військова адміністрація. Власне, і ви вже приступили до своїх обов'язків, до виконання їх. Що змінилося за цей час? Першочергова задача була відновити роботу органів влади, розблокувати рахунки, якщо в нас є... скажімо так, факти колаборації, тобто заміна людей. Наладили поставку гуманітарної допомоги всім нашим людям, саме нашої громади. Більш того, ми наладили доставку гуманітарки більш-менш систематично в Дніпро та Кривий Ріг, а також поштову розсилку. Від початку повномасштабної війни скільки загалом виїхало і скільки людей зараз залишається там? Виїхала приблизно половина громади. Тобто в нас до повномасштабного вторгнення в громаді, ви маєте розуміти, не дивлячись на те, що ми називаємося Дніпрорудненська міська, Дніпрорудненська громада, у нас є ще два села, населені пункти – Златополь та Маячка. Тобто загалом громада складалася 18 600 мешканців. От десь половина виїхала з окупованої території. Інша половина, на жаль, поки що знаходиться в окупації. Наша громада має деяку специфіку в процесі окупації. Тобто в силу географічного розташування, вони, як би так, в гаманці знаходиться місто, то дуже швидко була окупована Василівка і потім пішли з Херсону і з Василівки на Енергодар повз міста. Тобто люди нібито і не були перші дні в окупації, тобто не зайшли окупаційні війська в місто, але вони вже не мали змоги кудись виїхати, тому що навколо йшли дуже інтенсивні бойові дії. З часом, коли перекрили дорогу життя, коли офіційні оці евакуаційні автобуси закінчилися, то процес виїзду, він потребує певних матеріальних витрат. Не у всіх вони є. Це, по-перше, матеріальна змога. По-друге, дуже багато людей залишилися або за станом власного здоров'я, або маючи на руках одного чи двох близьких людей, яких дуже важко транспортувати. Це маломобільна група. І вони залишились доглядати. І, звичайно, ми не можемо скривати того факту, що були так звані ждуни, тобто ті люди, які чекали окупації і приєднання до Росії. Відсоток ждунів і колаборантів, він не такий великий. Є люди, які пішли дуже цілеспрямовано, осознанно на співпрацю і зайняли якісь посади. Знову ж таки, є така тенденція, вона її видно, що ті люди, які не змогли реалізуватися в житті, їм Росія, як колись Радянський Союз, надала такий шанс. Тобто кухарка має управляти страною. Всі ми розуміємо, що до чого це призводить, але ми маємо факти, коли там керівні посади займають якісь бувші прибиральниці або там люди, які не змогли реалізуватися в рамках українського суспільства, вони за рахунок оцей окупації кадрового голоду у русаків, вони, собственно кажучи, от так реалізовуються. Вже майже за 2 роки повномасштабної війни. Зараз, якщо хтось, наприклад, хоче виїжджати з громади, чи має змогу, чи є такі шляхи? Шлях дуже довгий через Європу, через всю Росію. Це виглядає через Крим або Ростов, і потім по колу аж до кордону з Європою, і через Європу повертатися в Україну. Це дуже коштовний шлях, там діють якісь перевізники, але це дорого, дуже дорого, правда. Є більш короткий шлях через офіційно відкритий перший перехід в Сумській області, Колотіївка. В нас двоє
виїхали через нього. Але там теж є певні умови, тобто от історія мешканця нашої громади, він майже доїхав до України, людині 64 роки, дідусь такий, його доглядали, перевіряли російські дівчини з таможні. Ну, і запитали, а чого ви їдете? Він каже, та я не можу на окупованій території жити. І це майже стало причиною, що його не випустили. Тобто, як це окупирована? Це освобождена територія. Тобто, от людина обмовилась, і це майже закрило їй вихід. Тобто, вона отримала 2 години додаткових перевірок. Ну, але ж випустили все ж таки. Врешті-решт, так, пропустили? Так, врешті пропустили, тому що, ну, я так розумію, тут вік зіграв роль. Також ми маємо розуміти, що виїзд пов'язаний з такими складностями, як перевірки. Тобто, якщо людина була учасником АТО або патріотично налаштована, і ФСБ шукає таких людей, і ця людина, їй майже неможливо виїхати, тому що він має показувати документи, він має пройти певні процедури, а з урахуванням того, що на нього є інформація, то він просто не виїде, а поїде на підвал. І такі люди, ну, намагаються максимально ізолюватися від окупаційної цієї реальності, просто перебувають вдома, чекаючи повернення України. В них, ну, шанси виїхати менше, ніж доїхати в підвал або кудись в тюрму. Майже 2 роки тимчасової окупації окупанти вже налагодили повноцінну роботу своєї адміністрації, своїх органів, так би мовити, влади. У них є кадровий голод певний. Вони завозять зі свого Оркостану народи дальні на працю, але все це ще не дозволяє повноцінно відновити роботу. Тобто певні основні якісь функції там налагоджені, але, ну, воно зі скрипом йде. Не вистачає їм людей і ресурсів. Врахували досвід Донбасу, і тому усі процеси, які вони там моделювали, вони на нових територіях відбуваються набагато швидше. Тобто мешканців обмежують у доступі до дуже банальних речей, тобто лікарня, паспорт, діти в школу не ходять, прийдуть до тебе додому, чому не ходять? Тобто, ну, зобов'яжуть батьків, щоб дитина ходила в російську школу і вчила російську історію. Тобто вони все це врахували. А як щодо паспортизації? Чи нав'язують, змушують людей брати російські паспорти? Так. По-перше, це була дуже добровільна процедура. Тобто перша хвиля тих, хто отримав паспорти, це були саме ждуни. Тобто їх стимулювали, посади, все таке інше. На роботу ж ти тільки через паспорт. Хочеш зарплату? Отримав паспорт. Потім з'явилися ситуації, коли вони проводили референдум свій. Це була друга хвиля, тому що їм нужна була показова картинка. Вони ходили по домах, оскільки є мешканці нашої громади, які сколаборували, які знають, де хто живе. І вони ходили, якби вмовляли спочатку. Ну, знову ж таки, вмовляння виглядало чисто по-російськи, щоб ви розуміли, коли заходить представник якоїсь виборчої дільниці, а з ним 2 автоматника. Тобто, ну, такий вибір вільної людини. А третя хвиля почалася – це лікарні. Тобто, якщо ви хочете отримувати медицинські послуги, а ви, якщо жива людина, рано чи пізно ви стикаєтесь з тим, що вам потрібен лікар, то тільки через паспорт та наявність російської страховки. Інших шляхів немає. Ну і так потроху вони в кожному, я ж кажу, вони дуже ретельно врахували досвід Донбасу. Там-то вони не вводили російські паспорти. А тут вони вже якби все це прорахували. І, в принципі, є поодинокі такі випадки, коли людей просто заставляють без прив'язки до якихось адмін. Ну, тобто кажуть, ти там Україну ждеш.
І він, щоб відвернути від себе увагу, трохи знизити напругу, він змушений брати цей паспорт, щоб просто ФСБшники до нього більше не ходили. Тому що ФСБшники проводять обшуки, ФСБшники приходять додому. А в 2022 році в місті функціонувало 3 катівні. Три. Тобто там дуже плотно працювали спецслужби, і ну, люди зрозуміло, що коли вони розуміють або наступний візит ФСБшника, який не знаємо, чим закінчиться, тобто можуть нічого не зробити, а можуть і на підвал забрати, або отримати паспорт. В нас є підтверджені факти викрадення людей, тобто взагалі ніхто не знає, де люди поділися. Є факти, коли їх викрадали, але через деякий час вони поверталися. Є факти, коли показово, тобто на їх там телеграм-каналах про це пишуть, тобто відкрито, типу там провели спецмероприяття з категорією громадян, це отакі, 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 тобто ну, є різні випадки. Ви вже трішки попередньо згадали про те, що окупанти завозять свої народи, так би мовити, так? Оскільки люди виїхали, помешкання залишаються там пустими. Чи захоплюють ці помешкання окупанти, скажімо так, відтискають, забирають? Так, це відбувається. Ми наразі знаємо десь більше півсотні випадків захвату помешкань. Вони відбуваються... По-перше, цей процес наростає. Тобто, якщо перші півроку, там рік вони намагалися ну, зачинені приміщення і зачинені, особливо кудись не лізли, вскривали тільки ті приміщення, якщо в них були підозри, що там якийсь сховок, або є зброя, або є якісь там ну, речі. Потім в другу хвилю вони почали захватувати ті помешкання, які їм для військових цілей. Тобто якісь наглядові пункти, якийсь там пункт спостереження. Ну, тобто, якщо квартира на 9-му поверсі і виходить на Каховське водосховище, ми розуміємо, що звідти дуже комфортно наблюдати, а вона зачинена, нікого немає. Звісно, вони це вскривали і використовують. Наразі вони вже цей процес відпустили наповну, тобто вже вскривається по принципу, а тут живуть українські патріоти, вони виїхали, не повернуться, а тут давно зачинено, заїдемо. І тут дуже болісне питання для наших громадян виникає, тому що вони питають, а що нам робити. Там в поліцію звернути. Ну, по-перше, ви можете обов'язково звернутися в військову адміністрацію. Ми це все фіксуємо і відповідним службам інформацію надаємо. На цьому поки що все. Тому що поліція і ми не маємо доступу до території. Ми на цей процес вплинути, на жаль, не можемо. Тобто в мене була одна мешканка, яка питала, може я вам напишу заяву, а ви їм якось там передасте, і оце міжнародне співробітництво, вони ж там врахують. Я кажу, там нема з ким співпрацювати. Вони ізольовані, в них свій всесвіт в голові, і вони цього не роблять. Це по-перше. По-друге, я завжди кажу, дуже хвилюються мешканці, що типу, от відібрали і продали. Все, що відбувається за російським законодавством, воно не має юридичної сили. Тобто, коли ми повернемось в громаду, усі ці папірці, усі ці люди, вони не мають ніякого права, ніякого юридичного підґрунтя. І все, що належало вам, згідно українського законодавства, буде вам повернуто. Не дивлячись, що там відбувалось у період окупації. От. І третій момент, ну, лунали навіть такі версії, а якщо я повернусь, і є такі люди, які повертаються, до речі, на територію, на жаль, такі випадки є, ви маєте розуміти, я завжди кажу дуже просто, у вас вибір або квартира, або життя. Життя на території України вам гарантувати держава може. А ось якщо ви повернетесь рятувати свою квартиру, там на окупованій території ніхто нічого вам гарантувати не може, на жаль. Тобто підвали ніхто не відміняв. Ви повертаєтесь з території підконтрольної Україні, і ви за замовчуванням дуже цікаві для їхніх органів.
А як щодо загалом до ринку нерухомості, оскільки він в будь-якому разі функціонує, і, наприклад, ті люди, які виїхали, так і знаходяться на території України підконтрольній, можливо, чи звертаються, чи питають, а може я там продам своє майно, не знаю кому, чи там тим, хто залишається, чи, наприклад, пропонують, може, продати якось окупантам. Загалом, що відбувається з ринком нерухомості? Взагалі, він зараз, от як ринок, не працює. Тобто нема там такого жвавого попиту, пропозицій, обміну, торгівлі, тому що всі розуміють, так, що все відбувається за російським законодавством, а територія України для всього світу вона окупована. Тобто ви можете купити, продати тільки спираючись на російські всі ці речі, а вони не мають юридичної сили. Тобто є поодинокі шибайголови, я знаю такі історії, коли люди повертаються на ку. Я не кажу взагалі про нашу громаду, це взагалі про окуповану територію. Повертаються на окуповану територію, продають своє майно тим же русакам якимось, які приїхали за рублі, якось там це конвертують в якусь валюту і виїжджають. Я такі історії знаю, це бувало. Але це дуже поодинокі випадки, і ну, ринок житла, він. Розумієте, для того, щоб ринок функціонував, мають бути і функціонувати чіткі правила, а їх немає. Тобто ті, хто справді вірять там в Росію на 100%, вони там щось можуть продати, купити, бо для них вже от майбутнє настало. Всі інші – ні. І тому він не працює. Як щодо загалом економіки на території громади? Я маю на увазі, чи є підприємства, які залишаються там функціонувати, зокрема, що з долею залізорудного комбінату? Всі підприємства громади, вони втратили своє майно. Тобто, якщо ми кажемо про українські підприємства, вони там не функціонують. На їх майні, на базі їх майна, функціонують російські якісь підприємства. Це по-перше. По-друге, залізорудний комбінат, вони офіційно, в них є ну, папери, це рішення про те, що власники компанії втратили контроль над комбінатом. Те, що там зараз створене, оце російське, знову ж таки, як і з ринком нерухомості, це сугубо російська історія. По-перше, вони грабують державу Україна, тому що вони добувають наші надра. Це по-перше. По-друге, вони грабують власників, до речі, там міжнародні власники, і українські є, і словацькі, обладнання, все, що от, багато років накопичувалось, це все вкрадене. Там ну, дуже високий відсоток імпортного обладнання, дуже високий. І замінити якісь там деталі з Америки або з Франції, роликами, які зробив дядя Вася в Тулі, ну, сказка про лівшу, вона, звісно, є, але це не той випадок. Це не те виробництво, тому потроху вони просто вбивають комбінат і його базу. На жаль. Так само відбувається і в місті. Тобто, якщо ми торкнемося торгівлі, то, звичайно, вони завозять з Росії ліки, продукти, харчування. Тобто є підприємці, які займаються, вони просто там, ну, змінили логістику, так? Тобто возили з Запоріжжя з України, тепер возять з Криму або з Ростову. Воно якось функціонує. Якщо ми кажемо про щось більш розвинене, тобто виробництво якесь, то тут вже складніше. На території громади що курсує, рубль чи гривня і рубль? Там курсує рубль. Розрахунки всі відбуваються в рубльовій валюті, але ви маєте розуміти, всі зобов'язання, які має держава Україна і може їх виконувати, тобто там пенсійні якісь надходження, допомога, зарплатня, вона людям поступає на картки, тобто виплати продовжуються. Держава не покинула. І там, ну, такий утворився, скажімо так, утворилася така сіра зона. Тобто люди мають безготівкову гривню. Готівкової її немає. Обов'язково, якщо є попит, з'являються люди, які його реалізують. Тобто виникає цілий кластер там якихось мінял,
які міняють там безготівкову гривню на готівковий рубль. А як щодо аптек і лікарень, чи мають люди змогу отримувати медикаменти і медичну допомогу? Паспорт не потребується в аптеках поки що, але в лікарнях вже так. В лікарнях, якщо вам потрібно потрапити на стаціонар або якесь операційне втручання, це тільки через медицинську страховку. Медицинська страховка тільки через паспорт. Все. Як щодо комунальних послуг? Чи продовжують функціонувати комунальні підприємства? Так банально вивозити сміття, наприклад, дивитися за благоустроєм. І як щодо тепла, води, світла? Звичайно, функціонують комунальні підприємства, так само, як і бізнес, на базі віджатого майна держави Україна. Навіть ті самі люди, де-інде працюють, тобто вони нікуди не поділися, пішли на співпрацю. Є певні проблеми в частині якої? Є перебої з електропостачанням, з водою. Знову ж таки, газогін був перебитий, але вони кинули новий газогін на місто через Мелітополь, здається, через Бердянськ. Вони розбили інфраструктуру існуючу і налагоджують все по-новому. Тобто газ звідти, електрика звідти, плюс бойові дії. Є дні, коли нема води, є дні, коли нема світла, опалення більш-менш існує. Знову ж таки, дуже велика проблема – підрив Каховської ГЕС. В нас в місті, щоб ви розуміли, реалізація була яка? Питна вода зі скважин поступала у місто, а вода, яка потрібна для опалення міста, для центрального опалення, вона бралась з Каховського водосховища. Каховка відійшла на 250 метрів, тобто теплоцентраль не може забирати ту воду, її немає. Вони запустили питну воду зі скважин на опалення, але це вбиває обладнання, тому що там є жорсткість води, і вона кардинально відрізняється від тої, на яку розраховано це обладнання. Чому ми не запускали питну воду? Може, вони там якісь фільтри поставили, але це не вирішує питання цілком. Це такі дуже проміжні рішення. Щодо підриву Каховської гідроелектростанції, скільки знаю, що громада дійсно залежала. Підрив саме вплинув на забезпечення води для обігріву, так? Тобто так. Питна вода у людей як була, так і залишається. З цим проблем немає. На даний час немає, але ми маємо розуміти, де громада бере воду. Вона її бере на так званому шахтному полі. Тобто це пов'язано з виробництвом, з комбінатом. І якщо вони уграють комбінат, то ми можемо залишитися і без питної води. І водогін там, до речі, десь близько більше 20 кілометрів від шахтного поля до міста. Тобто, якщо вони не будуть їм займатися, теж можна залишитися без води. Тобто ризики, що люди будуть відрізані від питної води, зростають? Існують. Існують. Як щодо сплати за комунальні послуги? Оскільки зрозуміло, що якщо окупанти там ставлять своїх так представників і намагаються людей брати плату за це, чи люди сплачують і чи не буде тоді держава Україна нараховувати борг за ті послуги, які люди не оплачують до бюджету власне України? По-перше, є люди, які сплачують свої комунальні послуги, не дивлячись на те, що там не знаходяться. Виїхали на підконтрольну, але продовжують платити за світло, за тепло, ну як то, по-середньому, в них ж немає доступу до власних осель. Навіть якщо не користуються, так? Навіть якщо не користуються. Ну, це така ж стара школа, знаєте, треба платити, щоб не було боргів. Це перша історія. Друга історія, всі ми розуміємо, що борги так чи інакше будуть, вони вже є там у бізнеса, у органів влади, ну, саме по комунальним. Але це питання, скажімо, більше після деокупації, і це питання більш в юридичній площині. Тобто наразі мова про борги не йде. А стосовно того, що окупанти збирають там якісь гроші, так, вони беруть. Спочатку вони прийшли, типу, всі, в кого були кредити, борги, вам прощено. Ви всі вільні, нікому нічого не платіть. Окей. Через час, так, ну давайте, за комуналочку ж треба платити, але це буде там смішна ціна. Тобто, якщо там в середньому в Україні там якась квартира двокімнатна виходить у вас в зиму там 2000 гривень, то там це там
в рублях з їхнім же ж законодавчо установленим курсом рубля, який не відповідає реальності, це буде там 500 гривень. І так було там півроку. А потім потроху і оп, вже там 6 тисяч рубльов. Ого, а чого так? Ну так, ну дорого. Тобто свої тарифи встановлюють? Ну, звичайно, звичайно. Держзаклади, ви трішки згадали, власне, система освіти, так, тому що там залишаються люди. В будь-якому разі діти мають доступ до онлайн-навчання за освітою України, чи їх змушують відвідувати школи, які там окупанти організували? Змушують. Звичайно, змушують. Більш того, намагаються контролювати, щоб наші діти не відвідували онлайн-навчання українських шкіл. Тому що ви розумієте, що вони роблять? Вони ж це Радянський Союз в 21-му сторіччі. Перше, що вони хочуть змінити на територіях, це не території, це люди, це ментальність. А ментальність – це історія. Якщо вас будуть вчити правильні історії, то з вас не вийде нормальний такий росіянин. Ніяк. Тому вони намагаються, по-перше, щоб діти ходили до їх закладів, і, по-друге, максимально контролювати, щоб вони ніякого доступу не мали до української освіти. Тому що, ну, це не те, що їм треба. Взагалі у нас всі заклади освіти функціонують, виїхали, ну, в порівнянні з іншими громадами, в нас, в принципі, це найбільш таке... Ну, для мене, як для керівника, це гордість в тому плані, що це та структура, яка найбільш збереглася. Тобто вони максимально виїхали, максимально зберегли процес, дітей, все налагоджено, все працює. Якщо трохи по цифрам, бюджет 2023-го з якою сумою закрили і бюджет 2024-го вже цього року? В нас десь в районі 100 мільйонів, це наш бюджет, в 2021-му року трохи більший. Зараз трохи менше, ну там 97-94, десь туди, отак от. Це на цей 2024 рік, і 23-й, і 24-й, ага. Вони більш-менш в нас... Коливаються в рамках 100 мільйонів. І, власне, пане Антоне, у нас залишається ще одне запитання. Це вже плани на після деокупації, так, на відновлення, оскільки Дніпрорудницька громада не є однією з громад, яка вщент розбита, так, якихось дуже величезних бойових дій на території не було. Чи є той сегмент, який треба відновлювати? І загалом, за що будете братись вже після деокупації? Чи є якийсь план, стратегія? Руйнування є. В нас є створена комісія. Ну, згідно законодавства, як в будь-якій громаді, в нас створена комісія, яка підключена до реєстру пошкодженого і знищеного майна. Цей, якби все це, вся ця звітність ведеться. Є звернення громадян. Але є нюанс. В неокупованих громадах комісія має виїхати, оцінити, прорахувати і якось компенсувати. У нас це питання на паузі. Першим при деокупації має бути... процес евакуації населення. Тому що поки лінія боєзіткнення не вгамується, ми маємо як мінімум вивезти дітей, маломобільних громадян і людей похилого віку. Тому що вони можуть постраждати. Є ще великий пласт роботи. Знову ж таки, війна – це дуже страшно, але війна – це час можливості. Тобто, ми виходимо з того, що зараз саме час пробувати шляхи для великих проєктів. Ми зв'язуємося з фондами стосовно якихось там відновлюваних джерел енергії для міста. Якісь там, не просто, щоб нам відбудовували там школу, так? А щоб докорінно змінювати. Тобто якісь новітні технології, якісь проєкти суспільні з західними громадами, якісь нові речі, яких не було в громаді.